Я намагаюся навпаки зробити все, щоб люди менше в Україні звертали увагу на те, що робиться в російській блогосфері. Що тут такого, що я слухаю там російський реп? Що тут такого, що я дивлюся російських блогерів? Ти його дивишся, і як ти починаєш йому вірити? І як після того, як він напрацював довіру у кількох мільйонів людей, він їм може впарювати будь-яку дичину, і вони будуть йому вірити, тому що ну він же ж чесний, і він же ж начебто ліберал, і він же ж начебто опозиційний. А ми говоримо з вами про державу, якій без відома Федеральної служби безпеки Російської Федерації собака на вулиці гавкнути не має права. І якщо хтось вірить, що в сучасній Росії можуть бути якісь незалежні блогери, ліберальні політики і так далі, то я хочу вас розчарувати. Всі, хто там намагався бути незалежним, демократичним і так далі, вони вже всі в землі. Починаючи від Політковської, закінчуючи Німцовим.